Вітаю всіх, хто зараз з нами. Ви дивитесь новини. У студії працює ведуча Анастасія Чечко і сурдоперекладач Надія Коцовська. У Тернополі відбувся молебень з нагоди 1032-ї річниці хрещення Русі України. Богослужіння відбулося у храмі Різдва Христового. Більше про це дивіться у сюжеті. На молебні у храмі Різдва Христового близько 20 людей. Вони дотримуються дистанції 1,5 метра. У захисних масках не всі. Разом з родиною до храму прийшов Арсен Ільчишин. Для мене означає це свято, що святий князь Володимир освятив в Русі, став світильником для нас. Сьогодні я прийшов до церкви, щоб помолитися до Бога за те, щоб став мир, щоб війна закінчилася. За здоров'я свого тата, який теж Володимир. Помолитися до храму прийшла тернополянка Надія Купина. Це велика подія, це історична дата, це народження нової держави, яка охрестилася, прийняла Бога. І це означає, що ми наче очистилися від того попереднього життя. Саме поняття хрещення, як для мене, це означає, що ми завжди з Богом. І хочеться вірити про те, що від кордонів Заходу і Сходу, півночі і півдня, наша Україна буде такою оновленою, очищеною. Може, тепер і ми теж будемо думати про те, що варто охрещувати себе для того, щоб вірити у спасіння України. Богослужіння проводить архієпископ Тернопільський і Бучацький Тихон. Сьогодні вшановуємо пам'ять великого рівноапостольного князя Володимира. Він навернув до християнства, до православ'я весь люд того часу. І ми сьогодні маємо величний приклад. Наша держава святкує 1032-ту річницю хрещення Русі України. Вітаю всіх тернополян міста і області з цим величним святом. Нехай за молитвами святого рівноапостольного великого князя Володимира буде наша стійкість у вірі, непохитність, мир у нашій багатостраждальній ненці Україні. І святий княже Володимиру, моли Бога за нас. Богослужіння з нагоди 1032-річчя хрещення Київської Русі України відбулися сьогодні у майже тисячі храмів області, розповів начальник обласного управління внутрішньої політики, релігії та національностей Ігор Кульчицький. Близько тисячі релігійних громад області сьогодні відзначають це свято і проводять різні заходи у себе в храмах на території своїх громад. Традиційно в цей день на березі Тернопільського ставу ми завжди робили таке міжконфесійне водосвяття, де збиралися представники різних конфесій, помолитися, подякувати Богу, освятити воду, поспілкуватися. Проте, з огляду на безпеку людей, ми спільно з церквами прийняли таке рішення, щоб сьогодні обмежитися з проведенням масових публічних заходів. Любов Гадомська, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопіль. За словами Ігоря Кульчицького, День хрещення Київської Русі України відзначають в Україні щорічно 28 липня у День пам'яті святого рівноапостольного князя Володимира. Як державне свято вперше встановлене в Україні згідно з указом президента України від 25 липня 2008 року. У 49 жителів Тернопільщини підтвердили коронавірус за добу. 32 із них – тернополян, розповів епідеміолог обласного лабораторного центру Володимир Паничев. За його словами, решту випадків підтвердили у 9 районах. Зокрема, по 4 людини захворіли у Бучацькому і Тернопільському, троє – у Монастириському і по одному випадку зареєстрували у Кременецькому, Лановецькому, Теребовлянському, Чортківському, Підгаєцькому і Підволочиському районах. Видужали цієї доби 8 осіб, каже Володимир Паничев. Це на 2 більше, ніж учора. За словами Володимира Паничева, від початку пандемії в області коронавірус підтвердили у 2822 осіб, з них 1721 вже одужав. Померли через ускладнення 39 людей в області, каже Володимир Паничев.
Вирок Тернопільського міськрайонного суду щодо обвинувачених у вбивстві екс-депутата Кременецької міської ради Віталія Ващенка не відповідає законодавству. Про це розповів прокурор Леонід Бучковський. За його словами, прокуратура Тернопільщини, а також і вдова вбитого Наталія Ващенко сьогодні подали апеляцію у суд. Цей вирок оскаржуватимуть. Вважаємо, що якщо життя є найбільшою цінністю, тому вчинене вбивство за таких обставин, яке ми стараємось довести, то обвинувачення у вбивстві, вчинене за таких обставин, ми вважаємо, що обвинувачені заслуговують на міру покарання у вигляді довічного позбавлення волі. Нагадаю, Леонід Бучковський просив у суді про довічне позбавлення волі для вбивць Віталія Ващенка. 3 липня Тернопільський міськрайонний суд призначив покарання 4 обвинуваченим. Зокрема, 14 років позбавлення волі присудили виконавцю злочину Максиму Кондратенку і 13 – Олексію Цимбалюку. Організатор вбивства Олександр Закутній отримав 10 років в'язниці. Їхній спільник Станіслав Бабенко відбуватиме 8 років покарання. Тоді такий вирок суду вдова Наталія Ващенко прокоментувала Суспільному так. Я не задоволена, так як я просила найвищу міру покарання по 115-й, тобто довічного ув'язнення, хоча б виконавцям і організатору. Дуже образило те, що виключили складову вчинення злочину з особливою жорстокістю. Адже багатьма експертизами, і, зокрема, свідчення самих експертів в суді доводили зовсім інакше. Нагадаю, Віталія Ващенка побило у травні 2016 року. Від отриманих травм він помер у лікарні. Організатора і виконавців нападу затримали у червні 2016-го. Вирок обвинуваченим оголосив Зборівський райсуд у квітні 2018 року. Організатора вбивства Олександра Закутнього та одного із виконавців Максима Кондратенка засудили до 14 років позбавлення волі. На рік менше отримав другий виконавець Олексій Цимбалюк. Їхній спільник Станіслав Бабенко мав відбувати покарання 4 роки. Усі засуджені, згідно з рішенням суду, мали сплатити ще 2 мільйони гривень моральної компенсації вдові загиблого Наталії Ващенко. Обвинувачені подали апеляцію, справу направили на повторний розгляд до Тернопільського міськрайонного суду. І там відбулося понад 50 слухань у цьому кримінальному провадженні. 25 абітурієнтів Тернопільщини сьогодні складали тестування з математики під час додаткової сесії зовнішнього незалежного оцінювання. Це ті абітурієнти, які з поважних причин не змогли написати іспит 25 червня під час основної сесії, розповів відповідальний за ЗНО Юрій Шанюк. За його словами, складали математику у 3 аудиторіях Тернопільського кооперативного коледжу. Порушень не зафіксували, розповіла відповідальна за пункт тестування Людмила Онищук. Що завадило учасникам здати математику під час основної сесії, Марія Котенко дізнавалася. Абітурієнтка з Кременця Ангеліна Туницька розповідає, під час основної сесії ЗНО з математики у неї та ще 5 абітурієнток забрали роботи на півгодини раніше. Після іспиту вони подали апеляцію в Івано-Франківський центр оцінювання якості освіти, щоб взяти участь у додатковій сесії. На жаль, під час складання основної сесії інструкторами було неправильно пораховано час. Вони признали свою вину, все ми розуміємо, що вони, може, самі перенервувалися. Ну, але як вже сталося, так сталося. Це єдиний предмет, з якого такий казус стався. Не зміг скласти математику під час основної сесії ЗНО і Данило Чуй. Він – випускник Бучацького колегіуму імені Святого Йосафата. На тестування не зміг приїхати з Донецька, звідки він родом. Бо на основну я не встиг приїхати, тому що були закриті кордони. Я приїхав з Донецька вчитися сюди. З українського освіту я поступлю в майже в усі вузи світу, а з Донецької – ні. Тільки в російській. Випускниця Гусятинського коледжу Світлана Богач каже, іспит з математики складає сьогодні, бо під час основної сесії захворіла. Було дуже важко, я просто не могла приїхати і здавати ЗНО. Дуже погано було. Температуру мала, горло боліло. Десь тиждень. Цьогоріч іспити додаткової сесії абітурієнти Тернопільщини складатимуть лише в одному пункті тестування, каже відповідальна за цей пункт Людмила Онищук. За її словами, це пов'язано з карантином. В аудиторії максимально 15 учасників. В нас в Тернополі буде проведено тестування із 6 предметів. Окрім математики, буде ще українська мова і література, історія України, біологія, географія і англійська мова.
Як розповіла Людмила Онищук, наступним під час додаткової сесії абітурієнти складатимуть іспит з української мови і літератури. Він відбудеться 3 серпня. Марія Котенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. Нагадаю, під час основної сесії зовнішнього незалежного оцінювання математику складали 3400 абітурієнтів з Тернопільщини, 614 осіб на цей іспит не прийшли. Тестування відбулося без порушень у 16 пунктах області, розповів відповідальний за ЗНО на Тернопільщині Юрій Шанюк. На цьому у мене все. Більше дивіться у наступному підсумковому випуску новин о 19 годині. Дочекайтеся.